Нещодавно на базі Білоцерківського аграрного університету відбувся семінар-тренінг з питань протидії африканській чумі свиней. Захід був проведений у рамках проєкту технічної допомоги Європейського банку реконструкції та розвитку продовольчої та сільськогосподарської організації ООН «Підвищення обізнаності про африканську чуму свиней в Україні». У семінарі взяли участь керівники сільгоспідприємств, ветеринари, голови сільських рад, спеціалісти з питань тваринництва, лісомисливських та фермерських господарств, працівники Держпродспоживслужби Білоцерківського, Володарського, Тетіївського, Ставищенського, Таращанського, Сквирського, Богуславського, Миронівського, Кагарлицького і Рокитнянського районів та міста Біла Церква. Вів семінар представник національного консультанта ФАО з комунікацій Олександр Рівнівцев, котрий ознайомив учасників семінару з методами профілактики африканської чуми свиней в Україні та світі. Учасники семінару розглянули та обговорили питання щодо динаміки розповсюдження захворювання, а також заходи щодо недопущення виникнення африканської чуми свиней у сільгоспідприємствах та у приватних господарствах. За словами Олександра Рівнівцева, у 2018 році на території України зареєстровано 49 випадків африканської чуми свиней. Найбільше випадків зафіксовано в Одеській та Полтавській областях. З 2012 року в Україні зареєстровано 360 випадків африканської чуми свиней. Уражено 54 свиноферми. На найбільший з них ПАТ «Агрокомбінат Калита». Через африканську чуму свиней було знищено понад 62 тисячі свиней. А це збитки підприємства сягнули 28 мільйонів доларів США. Доповідач зазначив, що поширення африканської чуми свиней негативно впливає не лише на економічний стан агропромислового комплексу, а й безпосередньо на експортний потенціал нашої держави. Африканка – це, знаєте, хвороба не тільки свиней, це хвороба економічна на сьогоднішній день, тому що ми втрачаємо дуже багато грошей. Тому я вам просто приведу приклад. Житомирська область. Симуляційні вправи були в 2015 році, ліквідація 480 голів у одного фермера склала вартість ліквідації державі, не компенсації, державі склала 65 тисяч гривень. І Тернопільська область в минулому році, де таких симуляційних вправ ще не було, місто Збараж, мабуть, знаєте таке місто, ліквідація трьох голів. Знаєте, скільки склав державі вартово? Як ви вважаєте? Трошки менше, да, 320 тисяч. За три голови. Розумієте, коли ми бігаємо і не розуміємо, що нам треба робити, ми втрачаємо дуже багато не тільки наших ресурсів, ми втрачаємо кошти, які нам, не дай Бог, потім ще знадобляться. Тому це ми робимо в нашому проєкті. Друге, що ми робимо? Протягом цього року ми вже розпочали наш другий етап, і що ми хочемо зробити? Мабуть, вже до вас на Держпродспоживслужбу прийшли вже листи за підписом лапи з наказами про те, що ми на сьогоднішній день проводимо відбір зразків по всій території України. Ми хочемо відібрати 3 тисячі зразків на ринках, де є лабораторії ветсанекспертизи, зразків свинини, і дослідити їх в подальшому. Тому що ми на сьогоднішній день вважаємо, що практично вся свинина в Україні контамінована вірусом африканської чуми свинини. Тому ми хочемо просто бачити реальну картину. Що ми побачимо наприкінці року, ми будемо знати вже далі, так, куди нам піти. Але до цього на сьогоднішній день неможливо. Що ще робила наша команда? В минулому році, ветеринари, в минулому році отримали нарешті варіант інструкції боротьби з африканською чумою свиней. Наша команда теж працювала над цією інструкцією. Що можу сказати? Знаєте, коли ми її побачили, коли вона вийшла вже з друку, то ми жахнулися. Тому що це було таке, ніби якийсь такий недолугий студент, який щось розуміє, та взяв і переписав цей документ. Там дуже багато речей, котрі не мають права бути в ньому. Тому ми вже рік працюємо над новою інструкцією, нам обіцяють, що вона ось-ось має з'явитися у вас, вам стане трохи простіше, і не тільки Держпродспоживслужбі, ветеринарам, також і власникам свиногосподарства, по-перше. От, я про ці зміни я дещо розкажу, трохи згодом. Знаєте, ідемо далі. Ми така нація, що коли ми щось беремо, якийсь новий предмет, та ми інструкцію не читаємо. Ми його зламаємо, а потім починаємо читати інструкцію до нього. Та, там якісь студенти купили і зламали. А треба було там попередньо якусь кнопку нажати. Та, ми так інтуїтивно починаємо працювати. Те ж саме у нас відбувається із африканською чумою свиней. Є у нас такий ресурс StopHS, ISF.UA. Веде його член нашої команди, Поліщук Володимир Володимирович, ветеринари, мабуть, знають, тому що приїжджають до нього на курси підвищення кваліфікації.
Ще у нас в команді є Башинський Віталій, мабуть, теж знаєте цю людину. Ветеринари, також виробники знають його дуже-дуже добре. От, ну що відбувається? Зараз на сьогоднішній день є можливість по IP-адресі відслідкувати та комп'ютер, з якого регіону заходять люди на цей, на наш сайт. І ми у себе можемо побачити, коли кількість запитів збільшується на цей сайт, несподівано з якогось регіону, бо нічого не зламали, та ми цікавитись не будемо. Зламали, починаємо цікавитись. Та ми починаємо, кількість запитів збільшується. Ми дзвонимо на НДІ, питаємо, ну що, привезли звідти? Вони кажуть, привезли, звідки знаєте. А кількість запитів пішла більше на цей сайт. Та, буває зовсім інша ситуація. Коли кількість запитів збільшується, а нічого не привозять, це називається приховування. І у нас таких приховувань дуже-дуже багато, тому що нема розуміння, з чим ми маємо справу і з чим ми стикаємось на сьогоднішній день. По приватним, по свійським свиням такі приховування йде десь 1 до 3, по дикому кабану 1 до 10. Тому знаєте, от на сьогоднішній день FAO 2 тижні тому випустила карту, по якій можна прогнозувати поширення африканської чуми свиней на території Європи. Приблизно до кілометра можна прогнозувати. Але на Україну її накласти неможливо через брак інформації. Не звітують люди про спалахи, котрі відбуваються в них. Тому ми можемо лише здогадуватись, де буде інше, що ми робимо. У зв'язку з цим місцеві органи влади, контролюючі та інші відповідні служби спільно із суб'єктами господарювання мають діяти злагоджено і оперативно, проводити роз'яснювальні роботи на місцях, аби не допустити виникнення цього захворювання і забезпечити виконання обов'язкових заходів адміністративно-господарського напрямку. Олександр Рівнівцев надав рекомендації утримувачам свиней приватного сектору та господарям мисливських угідь. Він зазначив, що, на жаль, немає вакцини від цієї хвороби, тому кожен, хто має поголів'я, повинен відповідально ставитися до вирощування тварин та мати біозахист. Усі присутні отримали вичерпну інформацію щодо запобігання виникненню африканської чуми свиней, способів передачі вірусу африканської чуми свиней, оцінки економічних збитків внаслідок спалаху хвороби та інших актуальних питань. Крім того, були обговорені першочергові самостійні дії з локалізації вогнища африканської чуми свиней.